Goa is een Oekraïense band en zij traden in 2020 op tijdens het Eurovisie Songfestival in Rotterdam met het nummer Shoom. De groep is bekend van elektronische muziek vermengd met Oekraïense folk. Zaterdagavond traden zij op in Poppodium Volt met tegenover zich een enthousiast publiek. De avond stond in het teken om zoveel mogelijk geld op te halen voor hun landgenoten. Voor het concert sprak Dana Habriluk met zangeres Katarina Pavlenko en Taras Chevchenko van Goa. Починаємо. Приємно з вами познайомитися. І хочу вас перше спитатися, як придумали назву Goa? Та ідея в тому, що назва складається з двох частин. Go – це як англійською «йти». А A – це латинська літера альфа, яка може позначати початок всього, чи домівку, чи навіть Бога, все от першу причину. Тобто ми назву перекладаємо, тлумачимо нашу назву як наш похід, наша дорога до нашого коріння, до початку. Але ідея була в тому, щоб кожен, хто чує цю назву, міг вкласти своє якесь значення в нього. Як ви би змогли описати свій автентичний звук своєї групи людям, які ще ніколи не чули вашу музику? Ну, це дуже складно, бо ми постійно експериментуємо. І група існує вже майже 10 років. І щоразу з кожним новим треком ми намагаємося експериментувати з різними стилями музики. Ми взагалі всі прийшли з рок-музики раніше, грали більш важку музику, але потім зібралися в гурт Goa, і це суміш українського фольклору з українськими інструментами, електронної музики і трошки гітарного рок-драйву. З якою людиною ви би хотіли зустрітися як гурт, і що б ви їй сказали? Ох, я можу тільки за себе сказати. Мені складно казати за гурт, бо ми всі різні люди. За себе, може, прозвучало би трошки пафосно, я б зустрівся би з Далай-ламою. Я, до речі, теж про Далай-ламу зараз думаю. Що б я йому сказав? Я б, скоріше, запитав у нього. Я б запитав, як в нього виходить ставитись до всіх людей зі співчуттям. Який момент у вашому житті під час, як з гуртом, як ваший гурт, яким був найпрекраснішим? Ой, до таких моментів насправді було дуже багато. І, наприклад, перше, що мені зараз прийшло в голову, один із моментів, це коли одного разу у мене був дуже поганий настрій, прям дуже поганий. І ми були в такій дуже складній ситуації з гуртом, це було перед Євробаченням. І я просто набрала хлопців, Тараса, Ігоря, і ми пішли з ними в Києві на Лису Гору, палили там багаття, і в цей момент ми побачили там дуже цікаве природне явище. З одного боку був захід сонця, а з іншого боку вже вийшов місяць повний. І Лиса Гора в Києві – це дуже таке специфічне місце. Кажуть, що там раніше відьми тусувались. І ми просто побачили, ми сиділи в центрі оцих, в центрі з одного боку у нас заходило сонце, а з іншого вийшов повний місяць. І в цей момент, ще коли місяць вийшов, його прямо по центру перетнув літак. І лишилася смуга після літака. І ми просто сиділи і не могли повірити, що відбувається. Це була якась магія. Зараз перейду на таке питання, на яке більшість знають відповідь, але я все ж таки його запитаюся. Що вас найбільше злить? Але потім прийшли росіяни і зруйнували всі наші плани, мрії і ідеї. Тому нас зараз дуже сильно злить те, що ми маємо кращих людей зараз своїх втрачати на війні. І нас дуже злить те, що пів країни нашої зруйновано, і кожного дня на нас летять ракети. Ким ви хотіли стати в молодості? Я з дитинства мріяла співати. Потім я хотіла бути диригентом оркестру. Потім хотіла бути водієм маршрутки. Якось навіть життя своє будувала так, враховуючи той факт, що я обов'язково стану музикантом і скоро все зміниться, тому не треба будувати грандіозних планів і обіцяти людям те, що потім ти не зможеш виконати. Я в дитинстві планував стати священником.
Да, були навіть плани поступати в духовну семінарію, а потім я вирішив, що я хочу займатися музикою, і так до сих пір не вирішив нічого іншого. Якщо б ви змогли подорожувати в часі, до якого року би повернулись? Тільки назад? Мені здається, перед теж можна. Як хочете. Як можна. Ну, я, звісно, хотіла побачити майбутнє. Мене майбутнє більше цікавить, ніж минуле. Але інколи я думаю, що цікаво було б і в минулому побувати. Але в минулому ми можемо почитати історію, послухати, припустимо, наш український фольклор і зрозуміти, що відчували наші предки. А майбутнє, воно манить, і дуже цікаво, що буде далі. Особливо, що буде після нас. Я думаю, я б теж хотів би потрапити в майбутнє через 24 тисячі років від цього моменту. Як це було грати в Роттердамі в фіналі? Ой, класно. Взагалі, Євробачення – це такий дуже емоційний момент в нашому житті. Він був складний, ну, особисто для мене. Дуже багато чого відбувалося паралельно з Євробаченням в той момент. І морально було дуже складно, але з одного боку я став набагато сильніше, а з іншого ми отримали такий крутий експіріенс, і Євробачення так змінило наше життя, що ми зараз згадуємо його з першого на цей бір в Україні, бо до цього ми були групою в Україні, яку майже ніхто не знав. Ну, тобто ми були, як то кажуть, широко відомі в вузьких колах. Було дуже багато людей, які знаходили нас на фестивалі, які якимсь чином знаходили нашу музику. І, так як ми ніколи не були на радіо, на телебаченні, наша музика передавалася, як то кажуть, є такий вислів, сарафанне радіо. Тобто з вуст в уста. Хтось там послухав, сподобалось, порадив комусь іншому. І наша публіка, вона завжди була така трушна. Тобто ми ніде ніколи не рекламували свою музику. Наша команда, яка чекала нас в Україні, писала, що будьте обережні, готуйтеся, ви в Україні, ви герої тепер. Ми зайняли 5-те місце на Євробаченні, але так як ми виконали першу пісню українською мовою за всю історію Євробачення, це було дуже такий великий момент, важливий для українців. Розкажіть нам трошки про це, як благодійний концерт. Ви збираєте кошти на... Ну, зараз наші концерти спрямовані на те, що ми намагаємося допомогти українцям, які втратили житло, побудувати новий будинок. Ну, ми зараз намагаємося. Звісно, всім дуже складно допомогти, бо дуже багато руйнувань. Ми можемо доносити якісь меседжі зі сцени і нагадувати про те, що в Україні війна, і спонукати їх допомагати нам. Я дякую за це тепле інтерв'ю. Вдачі вам. Дякую. Дякую.